незалежності на те, що на території України на сьогоднішній день діє військовий стан, але ми не перестаємо доглядати за своїм навколишнім середовищем, за містом і прибудинковими територіями. До нашого суботника сьогодні долучилась казначейська служба, служба пробації і бюро правової допомоги. Своїм прикладом хочемо показати, що в незалежності від обставин, які діють на сьогоднішній день на території України, потрібно дотримуватися чистоти, так як в нашому місті багато приїхало внутрішньопереміщених осіб, і ми любимо своє місто, хочемо також їх закликати долучатись до прибирання, щоб наше місто було завжди чисте, красиве і доглянуте. Вирізаємо лишнє непотрібне, очищаємо своїх дідів, прадідів, батьків, тут батьки мої, я наполовину баг'янський, наполовину тетерівський. Та й мусимо повирізати, повалити, але звалкою будемо до літа, бо зараз вже не будемо, треба вилазити. Колись насадили його, а тепер воно не нужне. Мішає воно, а так, щоб було чистенько. Якби війна кончилася, а там буде все хорошо. Зійшов сніг, якого практично не було в нас, земля вологи не отримала, але куди ми діваємося? В основному на селах та і в місті. Багато роботи завжди навесні, треба прибрати. Звідки береться сміття? Ну, опадає листя, опадають гілки, дерева, які потребують обрізання, та й загалом дуже багато роботи на землі для того, щоб привести її до ладу. Ну і можна провести паралель, що в п'ятницю 22 числа все-таки Всесвітній день землі. Повинні цінувати ту землю, на якій ми живемо, особливо зараз, коли воєнний час. Під егідою міської ради проводимо, так би мовити, тиждень, місячник благоустрою. Ні за чиєю вказівкою ми самі збираємось, просимо старост. Старости і самі це знають, тому що більшість в нас тих, хто займає посаду старости, вже досить давно, тривалий час працюють на цих посадах, були сільськими головами. Вони знають, що потрібно проводити навесні, влітку, взимку і восени. І от зараз приурочено до Дня землі всі оці роботи, які ми проводимо по селах і в місті, зокрема. Це і впорядкування кладовищ, а їх зазвичай не одне, а буває по два, по три в населених пунктах. Це центральні садиби сіл. Туди входить і розбивка клумби, і насадження дерев, і просто прибирання тих залишків, які нашарувалися після зими.
я щиро вдячний всім тим, хто долучається до цих робіт. Я щиро вдячний всім старостам, які змогли не за рахунок тільки місцевого бюджету, маючи в розпорядженні два працівники благоустрою, зробити всі роботи. Це практично неможливо. Вони залучають, старост має на увазі, залучають всіх жителів села, ті, які можуть. Всіх внутрішньопереміщених осіб, які мають бажання і, в принципі, час мають, тому що ще не знайшли роботу, ще не обжилися, не завелися господарством таким, який це переважно в людей на селі, не мають земельної ділянки. Тому саме така ініціатива, і я дуже радий, що вона має право жити і живе в нас. Всі виходять, зараз ми знаходимося в селі Тетерівка, який є низькозразковим, але одним із передових. Оля Миколаївна присутня, вона завжди в передових лавах по підтриманню моєї ініціативи, власні ініціативи має. Ну і всі старости. Не скажу, що задніх пасуть, ну є деякі трішечки інертні, ну і будемо підганяти їх, є батіжок для цього. Тому практично по всіх селах вже це проводиться. Де більше, де менше. Робіт виконано вже, я думаю, що на Україні день картоплі також ніхто не відміняв. Зараз якраз сезон картопляний. Багато людей задіяні в посадженні своїх городів, тому так, приходять не в один день, а приходять де в кого заплановано. Один день висаджують картоплю, інші культури, які потребують там по погоді висадження, і долучаються до благоустрою. Тому я щиро вдячний всім тим, хто долучається в черговий раз. Бажаю нам всім успіху і швидкої перемоги. Так, Оля Миколаївна? Так, тільки перемоги. Ми на це надіємося, що в нас буде тільки перемога і правда за нами. Хочу з цієї теж нагоди сказати велике дякую усім, хто долучається до прибиранні нашого села, усім жителям, усім небайдужим. У нас приїхали багато сімей внутрішньопереміщених, які не мають ніякого відношення до села Тетерівка. Вони просто приїхали і сказали «поселіть нас». І вони нам допомогли дуже в багатьох роботах. Ми прибирали центр села, там біля ставків ми прибирали. Вони взяли ініціативу, що ви тільки гукайте, ми прийдемо. І вони всі прийшли. Це родина Бруньових, родина Пліскач, родина Ковальчуків. Працювали на славу усі і сказали, що якась робота треба, ми обов'язково прийдемо. Сьогодні ми прибираємо кладовище, готуємося до поминальних днів, приберемо, я думаю, що буде все гарно. І хочу ще сказати нашому підприємцеві, Чернецькому Миколі Леонідовичу, можете звернути увагу, яку він красу робить для того, щоб був порядок і ми отримували задоволення для того, щоб у нас є гарно і прибрано. У Миколи Леонідовича є хлопчиком і всього-навсього, який ходить у третій клас, але він працює в тракторі, він їде за рулем. Да, я також від себе особливо хотів би подякувати підприємцям у цей досить непростий час, надзвичайно складний, які долучаються максимально до всього. Продуктами, харчуванням, матеріалами, паливомастильними матеріалами, коштами, роботою, технікою. Для того, щоб допомогти Збройним силам України, нашій місцевій територіальній охороні. Ну і дійсно, Оля Миколаївна, я тут присутній, ми можемо порівняти. Є земельна ділянка комунальної власності, яка до цього була захарашена. Тут був смітник, але силами підприємця все наведено лад, сміття вивезено, чорнозем. А це наша надзвичайно цінна земля, яка може приносити якийсь прибуток у вигляді технічних культур або зернових. Тому все прибрано, зараз виробляється земельна ділянка, і ми надіємося, що земелька наша буде родити нам. Ну так, той хлопчик, то майбутнє нашої країни, і дуже добре, що він уже зараз, маючи так ще небагато років, але розуміє, що то є така робота на благо і на розвиток країни. Якась така тенденція в нас, вона не переходить без якихось штрафних санкцій, без якихось сьобань, ну я вже не знаю, як це називати, в нас не відбувається.
Що я маю на увазі? Ну, коротко, ясно, от ви бачите, я стою, центральна дорога Жашків, село Сорокотяга. І не тільки ця дорога, це будь-яка лісополоса, де трішечки заросло, де не видно. Чомусь люди вважають, що туди можна винести і висипати сміття. Тому вже зараз мені договорити, я закликаю людей, давайте виходити, давайте прибирати після зими. У нас залишки є, у нас насипається листя, у нас насипається якісь гілля наросло, його треба вирізати. За можливістю переробити, пустити на якісь добрі справи. Але ж ми не розраховуємо, що ми самі це робимо. Не принесли сюди вітром мішок із сміттям побутовим. Ні. Якщо листя впало, воно перегниє, буде добриво. А от ми дивимося, спочатку люди наносять, тоді ми успішно, і я перший закликаю, давайте ми все це приберемо. То може би і не наносить його, не виносить з домівок. Тим більше, що у нас є, як по селах, так і в місті, регулярно ми їздимо і збираємо це сміття. Шановні, ну будь ласка, як ми можемо так жити, закликаючи всіх, давайте єднатися в думках, в діях. І після цього успішно собі, а мене ніхто не побачить, я візьму і вивезу, і висиплю. Тихенько, можливо, вночі, під ранок, зупинився, може в туалет і викину мішечок. То я дуже вас прошу, давайте поважати себе. Давайте поважати сусіда, давайте поважати всіх тих людей, які живуть в нашій громаді. Найперше, ми ж українці, ми ж гордо сьогодні про це говоримо, ми українці. Ми ж не будемо себе ототожнювати з якимись агресорами, які безкультурні вкрай. Ми негативно до них відносимось, ми обзиваємо словами всілякими. А що ж ми робимо самі? Як ми можемо говорити про українську націю, найкультурнішу, коли ми повинні після себе, після когось прибирати це сміття? От з чого починається суспільство. Просто не смітити і потім не прибирати. Ні, ми успішно насмітили і успішно, героїчно навіть тоді починаємо прибирати. Але не всі погоджуються виходити і прибрати після себе. Всі надіються на комунальні служби. А що таке комунальні служби? Це заробітна плата, це паливомастильні матеріали. Це техніка, це витрати, це кошти, які на сьогоднішній день, я вам скажу, 32,5 мільйони внаслідок воєнної агресії на Україну. Наш місцевий бюджет уже позбавлений. Мінус 32,5 мільйони до кінця року. Шановні, де їх взяти? І на сьогоднішній день з паливомастильними матеріалами надзвичайно складно. І з заробітними платами також, з-за того, що в бюджет не надходять кошти в повній мірі, також доведеться обмежувати і утискатися заробітні плати. А хто буде прибирати тоді? Тому я в черговий раз ще і ще прошу, наполегливо прошу, не смітіть, будь ласка. Ми витрачаємо кошти, машини їздять по місту регулярно, збирають сміття. Заключайте договори з виробничим управлінням житлово-комунального господарства. Допомагайте, тариф буде менший. Я про це говорив і зараз говорю. Менший буде тариф, чим більше людей заключить договори. У нас 70% на сьогоднішній день тільки заключені договори. І то не всі сплачують або затримують. Це ж проста економічна арифметика. Чим більше людей сплачують, тим менший тариф. Ну і по селах також допомагають підприємці. Там, де немає підприємців, з якими можна вести помірковану розмову, ми допомагаємо з бюджету. Але сміття не буде. Не палимо. Ось зараз ми на цій дорозі знайшлися такі підприємливі люди. Паливо не купують, вони прийшли, вирізали. Відповідно, що то всі ще взяли на дрова. Все добре, вони подумали про себе. А про інших людей не подумали. Вони залишили купу гілля. З цією купою щось потрібно робити. І на моє запитання знизають плечима. Ну, я не знаю, що з ним робити. Ну, хоча б ви прийшли в міську раду і повідомили, що я маю намір, от в мене бідова ситуація, хочу нарізати дрів. Ми подивилися, що це не лісополоса, це стихійні парослі. Будь ласка, вирізайте. Але ми б спланували, ми тоді подрібнювач прислали б сюди, запланували паливомастильні матеріали, подробили б його. І зараз ми трішечки свою економіку внутрішню з підприємства теплових мереж також би переформатували під те, щоб потрібний матеріал використовувати в паливі. Зекономимо і водночас приберемо територію. Тому я прошу, будь ласка, звертайтесь до міської ради, якщо ви хочете щось зробити. Зараз когось вловити і потрібно штрафувати. Люди будуть ображатися. Але ж ми не хочемо один одного ображатися, обзивати всілякими нецензурними словами.
Буду щиро вдячний вам за розуміння.